Керівник «Укренерго» зробив заяву стосовно теперішньої ситуації з електроенергією. Ситуація з електропостачанням покращилася, кількість відключень суттєво знизилася. Втім, радіти цьому ще зарано. Усе через те, що українська енергосистема досі перебуває під прицілом ворога. Про це розповів голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Попри заяви деяких фахівців, Росія ще має достатню кількість ракет та літаків, тож абсолютно точно буде й надалі атакувати українські енергетичні об'єкти. Але дійсно, ситуація покращилася, особливо в останні дні, зазначив Кудрицький.